Пане Дмитре, розкажіть про рівень загрози з моря. Яка ситуація? Скільки ракетоносіїв? Знову бачимо, летять шахеди. Чи може це означати таку певну розвідку чи що? Ситуація, в принципі, залишається незмінною вже протягом досить тривалого часу. Зараз вже другу добу ми не спостерігаємо, в принципі, ніяких ворожих кораблів і підводних човнів в акваторії Чорного моря. В Азові, як ви знаєте, вони, в принципі, припинили бути присутніми через побоювання, так само потрапити в зону ураження. Побоювання ці недаремні, і досвід вже їх цьому навчив, що в Азовському морі небезпечно перебувати. Що стосується загроз ракетних атак, ця загроза, в принципі, присутня постійно. Її треба вважати реальною, її треба вважати такою, яка є. Так, звісно, ефективність застосування тих самих морських платформ для запуску крилатих ракет вже не настільки висока, як на початку повномасштабного вторгнення. Так, у них є проблеми з логістикою, з виходами в море, але, тим не менш, ігнорувати сигнали відповідні повітряної тривоги точно не варто. Ви в одному з інтерв'ю сказали, рознесли так цю вашу заяву. Розвідувальні кораблі Чорноморського флоту Росії більше не виходять в море. Хочеться запитати, а що таке? Там, в принципі, нічого більше не виходить в море. І сьогодні зранку так само, коли мене питали про присутність в Чорному морі російських кораблів, забув уточнити, що вони зараз присутні лише на дні Чорного моря. І, в принципі, розвідувальний корабель не є виключенням. Той корабель, який було прийнято за середній розвідувальний корабель, Іван Хруст, насправді виявився мінним тральником. Всі одиниці періодично ще виходять недалеко від узбережжя, там проводять відповідні пошукові дії, ймовірніше за все. А розвідувальні кораблі, в принципі, зараз застосовувати особливого сенсу нема, тому що це точно не ті інструменти, які у співвідношенні небезпека втрати об'єму інформації, який він може розвідати, зараз це співвідношення точно не на користь виходу в море. Тому, враховуючи, що вони мають інші способи ведення розвідки, в першу чергу, звісно, це повітряна розвідка, активне застосування дронів та літаків, тому, в принципі, в цьому нема сенсу і військової доцільності. Про Одещину хочу вас запитати, пане Дмитре. Ми бачимо, що на південь, там, коли летять шахеди, що сьогодні є ключовими пріоритетними цілями росіян? Портова інфраструктура Одеського регіону загалом? Якщо брати зону відповідальності військово-морських сил, то так, звісно, неодноразово про це наголошував в ЕТРах, що єдиний спосіб впливати якось на роботу нашого зернового коридору для росіян за неможливості наносити вогневе ураження по суднах, які належать іншим країнам, і серед лідерів, які зараз користуються зерновим коридором, є якраз Китай. На другому місці поступився йому першим місцем Іспанія. То це не ті країни, з якими вони хочуть погіршувати свої стосунки. І враховуючи те, що морем вони атакувати зараз не можуть, суходолом так само на півдні, залишається лише повітряна складова, це обстріли портової інфраструктури. Цим явищем так само ми боремося разом з нашими колегами, які входять до складу Сил оборони України так само. Тенденція позитивна, але звісно, що ворог не залишає своїх спроб якось завадити роботі повноцінній нашого коридору. Саме в такий спосіб. Пан Дмитре, Кримський вітер повідомляє, телеграм-канал повідомляє наступну інформацію, що в Криму біля незаконно спорудженого Керченського мосту триває будівництво паралельної споруди, що нагадує міст. Що планують окупанти і що це за паралельна споруда? Ну, насправді так, самому цікаво, що саме вони намагаються в такий спосіб. Що хотів сказати автор? Знаєте, от це про них. Звісно, що паралельний мост вони не побудують. Тому що якщо його побудувати, то мабуть тоді у них спитають, а навіщо було 50 мільярдів витрачати на цей міст.
то там буде питань більше, ніж відповідей. Хоча ми ж кажемо про росіян, які там питання. Звісно, це може бути чергова спроба звузити прохід, обезпечити якось від можливих атак дронових. І, в принципі, це вписується в ту загальну концепцію, яка пов'язана з баржами і іншими боновими загородженнями. Росія – це країна парканів. Треба їх сприймати. Слухайте, саме сумнівно, пане Дмитре. Ми тут говоримо про те, що відбувається у Курській області, то з парканами так собі, чесно кажучи. Бачите, це інший бік цієї медалі. Да, вони стільки їх не будують. Виходить все одне те, що ми не можемо озвучити в етері, на жаль. Загалом, коли про ситуацію в Криму, я точно знаю, що ви стежите за тим, що відбувається там. Як ви би оцінили, ну, якщо дозволите, морально-психологічний стан тих росіян, які базуються там на військових базах, чисельних, між іншим, наскільки вони готуються і до підриву Кримського мосту, і загалом до того, що ну, скоро можуть зупинитися там в такому мішку? Вони зі сльозами на очах згадують, як 10 років тому вони отримували подвійну зарплату за іноземне відрядження, коли служили в теплому українському Криму, почували себе там як вдома, мали набагато більше можливостей. Ніхто їх не відправляв в СВО, так зване, помирати. Особливо, мабуть, мають сумувати за тими часами так звані морські піхотинці з 810-ї бригади, які там вже не один склад свій поміняли через втрату особового складу. Тому настрої, звісно, відповідні. І це не ті, само собою, люди, які будуть в голос ці питання підіймати, але, тим не менш, деякі родини військових моряків вже живуть в Новоросійську. Це факт. Родини представників інших відомств, таких як Федеральна служба безпеки, переїхали ще раніше. Тому вони тверезо оцінюють ризики, звісно, і опинитися на острові Крим ті, у кого є розум, звісно, не хочуть. Спасибі величезне вам, пане Дмитре, за те, що долучаєте, знаходите час. Дмитро Плетенчук, речник ВМС ЗСУ, був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.